президент, держава, державна влада зробили все, що могли і зобов'язані були зробити для того, щоб цей день відбувся. Патріарх Вселенський Варфоломій зробив все, що міг. Наголошую, попри погрози, попри недружні дії з боку Росії. А тепер колосальна відповідальність лягає на ієрархів українських церков. Для того, щоб в мирі, злагоді, в дусі християнської любові, в дусі патріотизму провести собор, обрати предстоятеля, який поїде до Константинополя-Стамбула і отримає Томос. І Томос недарма порівнюють з актом проголошення незалежності нашої держави. І це абсолютно справедливе порівняння. Здобуття автокефалії – питання державотворення, яке виходить далеко за межі церковного життя. І я ще раз наголошую, автокефальна православна церква України не буде державною. Влада гарантує конституційне право свободи віросповідання. В тому числі гарантує і тим, хто захоче залишитися в єдності з російською церквою. Але ми наголошуємо, що Московський патріархат не буде диктувати умов, не буде клеймити, хто у нас канонічний, а хто безблагодатний. Віруючі самі обиратимуть, до якої церкви їм ходити, ніхто, нікого, ні до чого силою не спонукатиме. Друзі, наголошую, що ми не дамо Кремлю розпалити міжрелігійний конфлікт.